Ось так на вулиці Злуки в Тернополі рятувальники витягали машину з води. Це відео відзняв очевидець Володимир Малишевський. А ось так о 20:15 виглядала вулиця Текстильна. Через зливу в Тернополі підтопило ще 4 вулиці. Це Живова, Оболоня, Крушельницької та Карпенка. А на цьому відео видно, як тернополяни на проспекті Степана Бандери розчищають решітки на водостоках від листя та каміння. Один з них – Антон Марчевський. Нащупав, що повністю воно наглухо все листям було забито, та й почав діставати. А розумієте, починаєш діставати, вода тут стоїть висока, зразу починається дуже сильна тяга, починає затягувати назад. Що вдалося туди всередину, оскільки витягнути це нереально було, що цей от листя, бачите, трохи накидав, хоча більшість листя пішла туди всередину, тому що тільки, розумієте, викидати його спочатку не було навіть куди. Тож потім, вже коли вода стала нижчою, то я вже сюди почав його викидати. Та й потім сидів тут на перилі, чергував. Водій Сергій Біленький каже, щоб забрати свого сина додому з тренування, об'їжджав підтоплені вулиці 40 хвилин. Вчора пробував добратися через Канаду. Доїхав донизу Канади, до Коновальця 18, побачив, що все, колапс, машини стоять, потоп. Розвернувся, об'їхав через вулиці Чубинського, поки встиг, поки водички не було, так я добрався через Чалдаєва на Тарнавського додому. Після цього, каже Сергій Біленький, вулиці, якими він їхав додому, теж підтопило. Вода з міських колекторів стікала через відкритий колектор в парку Шевченка Встав. Від серпня цей колектор ремонтують. Через негоду сьогодні в міськраді зібрали комісію з надзвичайних ситуацій. Під час неї начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський повідомив, що комунальні служби вчора працювали в посиленому режимі, але не встигали розчищати всі решітки на водостоках. За його словами, на 8 вулицях міста планують встановити додаткові дощові решітки до колекторів і прочистять ті, що вже є. Одна з вулиць, де це вже почали робити, – Білецька. Синоптикиня Іванна Юрків розповіла, що вчора в Тернополі випала майже півмісячна норма опадів. За метеорологічну добу в Тернополі випало 33 міліметри опадів. Вночі 6 жовтня за ніч випало 15 міліметрів, за день 18 міліметрів. Минулого тижня майже кожного дня випадали дощі, просто вони були від невеликих до помірні. Оскільки ґрунти були перезволожені, тому вода не протікала, як зазвичай могла б, і тому вулиці були затоплені. Діана Ярошенко, Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.